тут красавела? Навус намотав, де страхуватися онлайн. Сполучені Штати разом із танками «Абрамс» передали Україні боєприпаси на основі збідненого урану, які прошивають російські танки наскрізь. Глупості, по версії Кулеби, о медленному наступленні ВСУ розпространяють тільки диванні експерти і російська пропаганда. У Пентагоні впевнені, що українські воїни будуть дуже вправно їх використовувати. Нагадаємо, що цей вид боєприпасів здатен пробивати броню, оскільки сердечники до снарядів із збідненого урану майже на 70% міцніші за свинець. Паралельно з цим ми вже знаємо, що нам передають боєприпаси зі збідненим ураном, які мають використовуватися американськими танками «Абрамс». І що прикметно, ну принаймні попередньо нам говорили, що українські військові пройшли, вже завершили навчання на «Абрамсах», і ці танки мали би десь у вересні опинитися вже на територію України. Пане Денисе, що можна сказати, чи піде ця техніка зараз, чи вона долучиться до сил оборони, буде їм допомагати під час деокупації нашого півдня, чи все ж таки ми говоримо більше вже про підготовку чи старт підготовки весняної кампанії? Ну, якраз офіційна допомога, яка була на Пентагоні вчора, було повідомлення, вона включає боєприпаси з збідненим ураном. Ці боєприпаси, вони є, відрізняються більшою здатністю пробивати броню, в даному випадку російських танків. Ми чуємо про те, що росіяни вилають, що це ядерна зброя, це значить так само, що ядерна зброя, там треба щось робити. Ні, це жодним чином воно до ядерної зброї не відноситься. Це боєприпаси, які мають властивості збільшеного бронепробиття. Тобто, і через це, очевидно, росіяни дуже вилають про це. І були чутки про те, що на сьогоднішній день російські екіпажі бояться йти в бій через те, що вони опасаються, жаліють, що там може бути проти них використані боєприпаси з збідним ураном, коли їх передавали для танків челенджерів. Ну, тепер, очевидно, страхів буде більше з цього питання. Але чи будуть вони використовуватися, танки «Абрамс», для звільнення наших земель? Безумовно, будуть. Коли вони будуть, при яких обставинах вони будуть використовуватися, це питання до командування. Ми знаємо про те, що буде 10 танків, перша партія буде передана. Це невеличка партія, це танкова рота за своєю чисельністю. Ну, де ця танкова рота буде введена в бій, з якою метою? Очевидно, для того, щоб продалювати оборону противника, коли буде в цьому ця потреба. Це продалення може бути де завгодно. Це може бути Південь, може бути Бахмут, може бути напрямок Криміною, де завгодно. Вчора ми почули нове трактування чи пояснення, що може відбуватися із ворожою армією. Гауляйтер Запорізької області, український зрадник Євген Балицький, нарешті через більш як тиждень, вже там офіційно зрозуміло, що роботи не було звільнено, він сказав, що російська армія тактично залишила Роботіно. Тактичні стайли, якщо говорити мовою оригіналу. Подивіться, а оце тактичний відхід чи залишення, наскільки далеко знаходиться їхнє нове тактичне розташування? І чи можна це, власне, сприймати як зізнання в тому, що ну, вони там провалюються? Та? Тому що, якщо дивитися Міноборони Російської Федерації чи, не дай Боже, воєнного злочинця Путіна, то вони ж кажуть, що в нас все нормально і український наступ насправді провалився. А тут, виявляється, в них знову і знову вони тактично відходять. Ми можемо сказати, що, скажімо так, через російських, у російських громадян в глибині, скажімо так, кращі, Роботина ще героїчно захищають російські війська. От до вчорашнього дня російські війська для росіян в глибині Росії ще тактично захищали. Героїчно і тактично, і стратегічно. Там ще був бої з Роботина, ще тривав. Вчора Балицький сказав про те, що тактичний відступ – це все розмови для внутрішнього споживача, не більше. Тобто це пояснення тієї реальності для того, щоб росіяни, російські, скажімо так, глядачі, російські слухачі дуже не сприймали це близько до серця і не ставили питання, а що ж таке. Ще вчора героїчно захищали, а сьогодні тактично відступили. Тому це пропагандистський трюк для того, щоб, як кажуть росіяни, дуже сильно не хвилювалося з цього приводу.
Пане Денисе, схоже на те, що нерівномірно війська якісні у нашого ворога по усій лінії розмежування. До прикладу, командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський вчора сказав, що оперативна обстановка на сході залишається вельми складною, і росіяни не полишають на деяких участках фронту планів вийти на кордони Донецької та Луганської області і наполегливо готуються взяти реванш. Чи ймовірний в ситуації на сьогоднішній день контрнаступ, але вже з боку російської сторони? Ну, Олександр Сирський, як військова людина, він виходить з гіршого сценарію. Гірший сценарій – це, знову ж таки, повторення спроб наступу на Креміну. Не на Креміну, а на ділянці Креміна в бік Куп'янська. Він саме про це і каже. Оскільки ми пам'ятаємо, що ці наступальні дії ворог хотів проводити. Ми пам'ятаємо про те, що він хотів вийти на рубіж річки Осків. І для цього він там накопичував сили. Сталося таким чином, що йому довелося ці сили перекидати на південь. Передусім це десантні частини, десантні підрозділи, для того, щоб убезпечити себе від нашого наступу на Запорізькому напрямку, в тому числі. Тепер, очевидно, вони будуть перекидати свої сили із глибини Російської Федерації. І саме про це пан Сирський каже, про те, що варто очікувати повторення цих спроб, для того, щоб атакувати передусім в бік Куп'янська. Які це сили з глибини Російської Федерації, можемо вже здогадуватися. Очевидно, мова йде про те, що вони, скажімо так, дуже нерівномірні зі своєю підготовкою, оскільки одна справа – це десантні частини, які є елітою Збройних сил Російської Федерації. Ми зараз не коментуємо, що вони зараз використовуються на півдні для того, щоб захищатися, для того, щоб наступати. Їхнє призначення – це наступати, це наступальний інструмент. Але так чи інакше, от саме це і може пояснити ту нерівномірність, про яку ви кажете. Чи є в них завдання вийти на кордон Донецької та Луганської області? Так, безумовно, є. Ніхто це завдання в них не скасовував. Саме для цього вони тримають Бахмут, для того, щоб не втратити як той пункт, звідки вони могли б проводити ці наступальні операції, в тому числі. Але чи здатні вони наразі проводити контрнаступальні дії стратегічного чи оперативного характеру? Ні, на мій погляд, не здатні, оскільки їхні сили зараз перебувають по великому рахунку в обороні. Резервів їх нема, в них нема зараз резервів, в них є проблеми з резервом для того, щоб захищатися на півдні. Як нема резервів для того, щоб захищатися, куди наступати? Ну, судячи з тієї суми, там скоріше мова йде все-таки про боєприпаси, ракети, бо пускові установки, ну, вони, очевидно, з всією перерахованою номенклатурою не вклалися в таку суму. Це доволі дороге задоволення, як кажуть. Тому, я думаю, мова йде якраз про протиповітряну оборону, що вони обов'язково пропетрюються. Там цілком можливо є і більш, скажу, дешеві, а більш, скажімо так, комплекси середньої дальності, в Петрі вважається дорога установка великої дальності. Тому, я думаю, мова йде все ж таки про боєприпаси. А відповідаючи на ваше запитання, чи можливо підрахувати, скільки нам треба, то я завжди кажу, що чим більше, тим краще для нас, насправді. Оскільки дуже багато є міст, які варто було прикрити тим самим петріотцями. Зокрема, це і Одеська область, зокрема, це і Запоріжжя, і Дніпропетровська область, і таке інше. Тому що атакують ракетами Х-22, які радянські наші ЗРК С-300, БУК, вони збивають, скажімо так, вони не здатні збивати. Пане Денисе, дякуємо, що розставили усі крапки над «і», принаймні в тих темах, які ми підняли. Військовий експерт Денис Попович був з нами цієї миті.